Наприкінці минулого концертного сезону події навколо Дніпропетровського будинку органної та камерної музики примусили відчутно похвилюватися прихильників цього закладу мистецтва. Додавав занепокоєння і той факт, що завжди відкритий і небоязкий директор, художній керівник органного залу Антон Чернета уникав коментувати ситуацію. Справа в тому, що пройшов термін мирової угоди між концертним залом і релігійною громадою, а нового приміщення для органу ні знайдено, ні побудовано не було. Після тривалих непростих перемовин мирову угоду було продовжено. Таким чином, незавершений 34-й сезон плавно перейшов до гарячого міжсезоння, і тепер родзинка на творчому небосхилі міста. Дніпропетровський будинок органної та камерної музики відкриває свій 35-й ювілейний концертний сезон. Звісно, є в нас певні такі акценти на цей сезон, ми про них теж казатимемо на відкритті. Тепер щонайменше до 31 березня 2025 року органний зал має можливість давати концертні програми, запрошувати артистів-гастролерів. В цьому сезоні колектив поповнився новими виконавцями. На жаль, цьому сприяють не тільки позитивні творчі пошуки, які народжують нові ідеї та творчі альянси. Київський орган, який згорів у пожежі будівлі костелу, посиротив своїх виконавців. Тепер наш орган приймає їх у свої обійми, як запрошених органістів. На базі органної зали буде ще одна така яскрава інституція мистецька. Підкреслю, на теренах України її ще немає. Але все це озвучимо, коли ми будемо розуміти, що все в нас добре. Отже, класичний 12-тонний клавішний духовий інструмент орган, в звучанні якого зібрані всі звуки Всесвіту, створений майстрами німецької органобудівної фірми Зауер, з урахуванням архітектурних та акустичних особливостей Брянської церкви, запрошує на свої концерти.